Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а це Юлія Пеєвська, без перебільшення вже легендарний парамедик України. Пані Юлія, доброго дня. Доброго дня. Ви повернулись щойно буквально зі Штатів. Яка ваша була місія поїздки? Місія, завдання, я сама для себе поставила свідчення в Конгресі США щодо злочинів росіян на території України під час їх агресії. Ваша промова, ці свідчення, так, перед Гельсінською групою були дуже сильні, дуже зворушливі, іноді реально мурашки по шкірі йшли від цього. Як реагували там американці? Так само в них реакція була така, як і у нас, бо це загальнолюдські цінності, і, звичайно, всі реагують приблизно однаково, не враховуючи тих, хто знаходиться під впливом російської пропаганди, звичайно. До вас багато підходило після цього? Дуже багато і посадовців, і журналістів. Всі дуже, не скажу, що натхненні були моєю промовою, але взяли до серця мої слова, і я дуже радий цьому. Бо до цієї проблеми треба дуже багато уваги звертати, аби люди чули, що відбувається насправді. Ваші свідчення, чи допоможуть вони нарешті визнати так Росію державою-терористом? Це безапеляційно так є, але на законодавчому рівні поки що якби не спішать. Я не знаю, чи вони допоможуть, але мова про це пішла набагато швидше. Тобто ця тема зараз активно просувається в Конгресі, і маю надію, що допоможе. В полоні провели 3 місяці? 3 місяці. Ви говорили про катування, про змушення співати гімн Росії, про те, що вас закликали, по суті, до суїциду. Як ви це витримали? Я не одна така, там до всіх, до кого вони ставляться серйозно, вони застосовують те саме. Тобто це йдеться лише про моральний тиск чи фізичний? Я вже казала, що фізичні знущання були також. Я це вже згадувала неодноразово. Також ви казали в інтерв'ю про те, що по суті спорт та медитація вам дуже допомогли пережити, пекло. Спорт мене взагалі все життя рятує від усіх проблем фізичних і моральних. Якщо мені невиносимо, якщо мені так важко, що здається, що все, я починаю щось робити з того, що я вмію по спорту. Вмію багато. А які ви практики застосовували, якщо не секрет? Це фізичні практики, дихання, також дихання айкідо, специфічні японські вправи дихання. А чи до вас по-іншому ставилися, як до всіх інших? Я не знаю, як усіх інших, тих, з ким я спілкувалась, так по-іншому, більш жорстоко. А ви розумієте, чому вас відпустили, а інших ні? Тому що була дуже сильна підтримка міжнародна і України. Чи ви відчували, як вас підтримували в Україні? Я розумію, що це доволі складно, інформації вам не давали. Інформації не було жодної, так, я щось відчувала. Так, я відчувала просто таку, як хвилю енергії, любові. Я дуже вдячна всім. І я зроблю і роблю все, що можу, для того, аби звільнити всіх бранців. Ви були в Маріуполі, де вас затримали. Як це місто змінилось за цей час? Яким ви його останнє бачили? Останній раз я його бачила 2 години тому. Я передивлялась відео, дальнобойщик якийсь російський, який привіз будівельні матеріали для будинків, що будуються для військових росіян в Маріуполі, там і цих міліціонерів цього ДНР. І там хвилин на 15 проїзд по Маріуполі. Він вам сниться? Маріуполь? Так. Ні, я взагалі не бачу сні. Давно? Давно. Я заборонила собі, аби хоч трошки висипатись. До речі, висипатись зараз трохи вдається? Останнім часом так. Яка зараз ваша місія? От ви собі зараз яку ціль поставили?
проінформувати світове суспільство щодо того, що відбувається, бо вони собі не уявляли насправді, як це відбувається. І я трошки була вражена тим, що дехто на Заході сприймав це як таке посереднє, що... Ну, тобто вони знали, що щось відбувається, щось там за межею того, до чого вони звикли, але вони не уявляли собі, наскільки це нелюдське і наскільки спотворені поняття. Тобто, по суті, зараз кожен українець має вести з цивілізованим світом таку розмову, тому що в них недостатньо інформації, вони недостатньо рефлексують про цю війну? Абсолютно. Я думаю, що чим більше ми будемо поширювати інформацію про те, що сталося під Києвом, про те, що сталося в Маріуполі. Ну, тобто, я маю до Бучу і... Перепрошую, це ще... Викашлюються з мене підвали. Всі ці злочини і то, що вскрилось зараз в Ізюмі, і це ще тільки початок, це все потребує великого розголосу, аби кожна людина в світі знала, що відбувається. Бо як тільки ми замалкаємо, вони починають відволікатись. Людська психіка таким чином працює, що ми намагаємось відсторонитись від інформації, яка нам є неприємною. Ну, якщо я почну з вами розмову, що вам може загрожувати рак, ви почнете казати, та ні, я ж веду там здоровий спосіб життя, я не курю, але це може статися з кожним. Але ваша підсвідомість відсікає це, правда? Відштовхує, так. Відштовхує. Ну, так. Просто не треба про це. Да? Ну, так само реагує світова спільнота. А як нам переконувати їх? Постійно інформувати, постійно давати, нехай жорсткі, але картинки того, що відбувається. Про це мусить розказувати кожен, хто прийшов в це пекло. Я закликаю всіх не боятися і розказувати. Знаєте, я хотів би тут ремарку, якщо можна, і говорити однозначно, мені здається, правду. Тому що якби росіяни теж повідомляють про цю війну, тільки це настільки спотворно, що мені здається, ну ніхто в це не може повірити. Ну, в тому-то і справа, що нам не треба нічого вигадувати, бо у нас є такі факти, що... моя фантазія не могла собі таке уявити. Ну, це як читаєш про середньовіччя або концтабори. І те, що зараз це відбувається зараз, в 21-му сторіччі, в першій чверті, ближче до кінця, першої чверті 21-го сторіччя. Я, до речі, хотів вас запитати, що, по суті, цю війну ви бачите з 2013-го, ще з Майдану, і для вас стало таке несподіванко, так, поведінка росіян? Ну, я думала, що щось на кшталт того, це я побачу. Знаєте чому? Тому що для того, щоб перемогти в цій війні, влада Росії спеціально спотворює наш образ. Бо катувати людину, ну, християнам трошки важко, да? Тому вони нас називають звірі, фашисти, нацисти, для того, щоб зняти з нас марку людини, щоб маркувати нас там нелюдем. Нелюда можна катувати, хоча я вважаю, ну, для них, я вважаю, що взагалі нікого катувати не можна. Я навіть тварину не можу вдарити, ну, тобто, якщо навіть собака погано себе веде, я ніколи не застосовую фізичну силу, тобто, я домовляю завжди. Ну, то я. Знаєте, від що сказали? І просто вже багато років я спостерігаю за цією тенденцією, коли російська влада маркує українців. Також поляків. До того ми могли спостерігати таку ж кампанію проти грузинів перед початком війни. От як тільки в пресі починають накидувати на якусь націю, чекаю, що там щось буде.
Знаєте, якщо сказали про владу власне Росії, але ж, по суті, ці злочини робили руки не Путіна, це робила голова його. Звідки ця природа зла в звичайному російському солдату там, з Бурятії? Ну, якщо тобі розказують, що це не люди, що це там якісь потвори, які їдять немовлят, розпинають хлопчика в трусиках. Неосвічені люди в це вірять. Ті, що більш-менш освічені, розуміють, що це є просто пропаганда, але може їм зручно так сприймати інформацію через те, що це знімає з них відповідальність. Тобто це не є вже гріх для них, а це є обов'язок, би так сказав дядя начальник. Ну, ви знаєте, як в Росії люблять підкорятись начальству і навіть там, як це, лібізіть перед ними. Ну, тобто, я бачаю тут таку. Якби вам потрібно було пояснити людині західного світу за декілька речень, що таке Росія зараз? Як би ви це зробили? Я не знаю, я не була в Росії. Те, що я спостерігаю ззовні, це суспільство залякане настільки, що вони навіть якщо мають свою думку, то бояться її сказати. І тільки такі глиби на кшталт Пугачова можуть собі дозволити там якісь різкі висказування, бо проти Пугачова не попрет навіть Путін, як на мене. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Люди дуже залякані, каральна машина набирала обертів і просто абсолютно безжально. Проблема в тому, що це їх безжальність не тільки нас стосується, вони до свого народу так само ставляться. Навіть гірше, ніж до нас, бо ми є вороги, а вони для них просто раби. А як цивілізаційний світ має перемогти цього монстра? Ну, я вірю в те, що добро завжди перемагає. І наша армія доводить, що все ми робимо правильно. А ми зможемо розвалити Росію? Я не знаю, чи в нас є така ціль, але то, що потрібно для початку звільнити свою територію, оце точно. Ну, а далі щось треба буде, звичайно, робити, аби вони не зібрали знов, бо через деякий час вони почнуть відбудовувати армію, набирати силу. І ця історія вже більше 300 років триває, вже майже 400. Якщо дивитись набагато далі, то може й далі. Ну так от мені теж здається, що в такому випадку однозначно потрібно і демілітаризація Росії. Це вже питання геополітики. Да. Ми тут сидимо в студії, я не є експерт з геополітики. Воно у нас повний Фейсбук диванних експертів, їх питаєте. Що думаєте про експертів диванних? Ну, кожен має право висказати свою думку. Я теж маю право висказати свою думку. Я вважаю, що це фу-фу-фу. Що треба навчатися, а потім вже чим більше людина знає, тим ефективніше те, що вона робить. А їх проблема, як на мене, часто в тому, що вони просто недостатньо освічені в питаннях, яких намагаються свою експертну думку висказати. Але там бувають і цікаві думки. Ви були в Маріуполі, ви бачили наших солдатів. Які вони були? Нагадайте, ми не маємо права про них просто забувати. Вони розуміли, всі ми розуміли, що ми в оточенні, нас жде або смерть, або дуже серйозні випробування. І всі були готові, і я не бачила в їх очах сумнівів. Це було дуже круто. Дуже важко, але дуже круто. Це ті герої, якими мають бути названі вулиці, яких ми не можемо забувати, правильно? Ну, ми не можемо забувати жодного загинувшого за Україну в усі часи. Особливо героїв Маріуполя, героїв Азовсталі, ті, хто утримується зараз в полоні. Медики, просто медики госпіталю, які не брали участь в бойових діях, їх утримують в полоні.
в надлюдських, нелюдських умовах, ці вагітні жінки, ці цивільні особи, які просто допомагали армії, або навіть не допомагали, а просто хтось із сусідів сказав, що вони колись там носили червону, чорну або синьо-жовту ленточку на рюкзаку. Ну, дуже багато всього. Чи ви, можливо, маєте хоч якийсь зв'язок зараз з полоненими? Ні, вони дуже вкрай рідко виходять на зв'язок з, і тільки з деяких місць, де є місця, звідки взагалі нема жодної можливості вийти на зв'язок. Дуже-дуже рідко приходять якісь новини. Ви вірите, що ми всіх наших героїв повернемо? Ті, кому суждено дожити до цього, ми їх повернемо. Але я боюсь, що не всім доведеться. Мені це дуже болить. Чи ви всередині хочете зараз повернутися на фронт, щоб лікувати, щоб рятувати? Звичайно, я хочу повернутися на фронт. Але мене зараз запевняють в тому, що та місія, яку я зараз виконую, більш важлива, що я так більше людей врятую. Я схиляюсь до думки, що це правда. Але все одно я під'їду на фронт, хоч ненадовго. Все, я не маю часу. Дуже дякую вам за розмову. Це була Юлія Пієвська, легендарний парамедик. Який там легендарний? Легендарний, однозначно. Це був Львів Медіа. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки.